Біляка з Красноармійського залізничного вокзалу, як ніколи, людна. Студенти їдуть здавати літню сесію, частина людей – на відпочинок. Проте є і такі пасажири, які поспішають покинути межі рідного міста та, зокрема, Донецької області через нестабільну ситуацію. Дніпропетровськ, недалеко. А чому? А я в гості поїду до дочки. Ми рассчитываем на мир, на спокойствие. Дети хотят поехать отдохнуть в отпуске. Тоже надеются, что все будет хорошо, все успокоится, уладится. В Россию едем. Почему? Ну, планируем переезжать на постоянное место жительства. В связи с чем? В связи с экономической ситуацией и нестабильной обстановкой вообще в стране. С военными действиями в том числе. Сказати, що красноармійчани масово покидають рідні домівки у пошуках більш безпечного місця, не можна. З усіх опитаних нами людей лише одиниці їхали з міста через страх. Більшість просто у справах. А ось провідник пасажирського потягу з сполученням Севастополь-Донецьк запевняє, у вагонах ніде яблуку впасти. Ви все самі знаєте, що ви хочете від нас услышати. Я сказала, повні вагони. У той же час новини про те, що у залізничних касах Красноармійська неможливо придбати квитки, залізничники спростовують. Скажи, будь ласка, а білети є? Знімають. Є білети во всі сторони і немає проблем зараз? Ну, немає. Поки так, є. Є, так? Проблем немає, ажіотажа особливо немає. Дякую большое. У той же час через повідомлення прес-служби Донецької залізниці, що з 16 червня тимчасово буде припинено попередній продаж квитків на 22 потяги далекого прямування, громадяни зробили висновок, що поїзди курсувати взагалі не будуть. Але це не так, і людей просять не панікувати та не вигадувати зайвого. Тим часом на міжміській автобусній станції ситуація абсолютно інша. Автобусів багато, а ось пасажирів майже немає. У нас транзитные автобусы отправляются в сторону Днепропетровска, в сторону Рубежного. Все эти автобусы практически ездят со свободными местами, то есть с билетами проблем нет. Відновлено рух и у Донецькому напрямку. Щоправда, автобусов значно поменшало. На Донецк расписание немножко сокращено в связи с отсутствием пассажиров и с низким пассажиропотоком. Но в принципе уехать можно в любом направлении. Не дивлячись на постійні бойові дії, курсують автобуси і на Слов'янськ. Водій автобусу «Слов'янськ-Красноармійськ» каже, там дійсно дуже страшно. Тому сьогодні на маршрут виходять лише 30 автобусів зі 120. Причому добиратися до кінцевого пункту призначення доводиться із перешкодами. Перевіряють все везде. І об'їжджаємо Краматорськ від Слов'янська, вони ж рядышком, вони перекриті, взагалі дорога. Бог знає, як через Харківську область їде. Через Харківську область? А от, часто останавливают все блокпосты, что спрашивают, что говорят? Документы проверяют. Ну, все, заходят пассажиров, проверяют, да? Мужчин выводят, посмотрят, тут проверят. Ну, и те, и нацгвардия, и эти. За словами Костянтина, у місті постійно стріляють. Тож люди намагаються вивезти зі Слов'янська хоча б дітей. Дітвору вивозять, да, ще. Вчора видел, ще три автобуса уехали вечером. Самоліти літають, бомбят, а вони прут. Гавкает так, что мама не горюй. А вчера шел домой, 5 домов разрушили в поселке у меня. Отож, на сьогодні люди намагаються втекти із гарячих місць Донеччини. На щастя, наш Красноармійськ таким не є. І сподіваємось, що й не буде.